У Лондоні відмовили Шотландії у повторному референдумі про незалежність. Британський уряд заявив, переговорів щодо цього питання не розпочинатиме. Вчора парламент Шотландії вирішив провести ще один референдум про відокремлення від Великої Британії. Про незалежність від Сполученого Королівства там заговорили одразу після Брекзиту. Тоді майже 62% шотландців проголосували за збереження членства в Євросоюзі.